Двічі на рік, наприкінці весни чи початку літа, а також восени, для найменших велолюбителів організовують справжнє свято. Дитячі перегони під назвою «Ми чемпіони» відбуваються уже в 14-те. Діти віком від 2 до 13 років включно демонструють свої навички їзди на велосипеді. У когось це перші старти, у декого чергові. Когось до цього виду спорту залучали рідні, а хтось сам спробував і захопився. Я вже два рази брав участь у змаганнях і тепер ще. Я катаюся від 2 років. Мені 13 років і це мої перші велоперегони. І навчаюся в гімназії. Я без велосипеда не можу. Ну, у нас діти ходять на машинах, тато їх ходить. Мені тато каже, що повезти тебе, я все йду на велосипеді. Батьки учасників та й самі діти діляться враженнями від змагання, також розповідають, із чого все починалось. Класно. Любиться мені. Кататися на велосипеді? Кататися на велосипеді. Лише цього року літом йому купили, він на беговелі постійно їздив. Отак тепер на велосипеді пробуємо. Перше змагання, подивимось. Люблю. Глібушка катається з 9 місяців. Почала на велобігі, а зараз недавно йому подарили велосипед. Йому дуже подобається. Він просто в восторгі. 4. Для дитячої безпеки велоперегони влаштували у міському парку. Дистанція – замкнуте коло. Дійсно, сьогодні в нас у місті відбуваються дитячі перегони. Ми чемпіони, називається. Дійсно, приємно у прекрасному місті. Звісно, це змагання на швидкість. Наявність шолому – обов'язкова умова. До старту допускалися учасники на будь-яких велосипедах, технічний стан яких відповідає загальноприйнятим нормам. Ми намагаємось максимально зробити такі, щоб це не були якісь там змагання високого, там, скажімо так, професіоналізму, а щоб це було свято для дітей. Ми їх розмежовуємо по віковій категорії, також ми розмежовуємо по діаметру колеса, тобто, щоб в дитинки не було в одної маленький велосипед, а в другої дитинки великий. Максимально все одинаково і ми їх запускаємо тільки по троє, для того, щоб вони тут не травмувалися. За словами організаторів, кількість учасників за роки значно зросла. 7 років тому участь у велоперегонах брали близько 3 десятків дітлахів. Нині ж майже 2 сотні дітей мріють стати чемпіонами. Саме таке, що діткам найбільш подобається, це всі діти отримують грамоту, медаль і подарунок. Абсолютно всі ті, хто стартував. У нас є друзі, які нам постійно допомагають проводити це свято, для того, щоб діткам не було нудно. Дитяча студія «Смайленд», вони оце з дітками працюють, вони їх розмальовують, діткам дуже цікаво. Та діти не лише змагалися, і розважалися. Малятам розмальовували обличчя, а хтось і сам брав до рук пензля. Також залюбки малечі брали участь в іграх із клоуном Квакушою. Одним словом, ми чемпіони – справжнє свято, як для дітей, так і для їхніх батьків. Сімейна затишна атмосфера, цікаве дозвілля, де поєднали спорт із веселощами – усе завдяки організаторам заходу, спонсорам та традиційній підтримці народного депутата України Валерія Лунченка.